Вітаю вас, вітаю ваших глядачів. Дякуємо. Якщо дивитися на зведення Генштабу Збройних сил України, то вони сьогодні повідомили про запорізький напрямок дуже лаконічно, про те, що сили оборони відбили 8 ворожих атак. Що стоїть за цими словами? Що стоїть за цими 8 відбитими ворожими атаками на запорізькому напрямку? Героїзм українських воїнів стоїть, це в 3 словах, але на загал ситуація складна, ускладнилася. Крайні дні росіяни постійно тиснуть, вони намагаються відбити ті позиції, які вони втратили. Ну, десь тактика їхньої діяльності така. Спочатку артою накривають, намагаються там зрівняти під ноль ті ж самі опорники наші або лісопосадки, точніше, те, що від них залишилося, зазвичай там 5-10 пней залишилось, тому що вони все випалюють. І потім їхні штурмовики йдуть в стрілецькі бої, намагаються відбити ті позиції, опорники під прикриттям бронетехніки, плюс їхні FPV-дрони з неба полюють за нашою піхотою, притискають до землі. Намагання просто не дати нашим хлопцям підняти голову, відповідно, щоб вони не бачили нічого перед собою, і щоб їхні штурмовики, я маю на увазі російські, там більш-менш спокійно, ну, відносно спокійно заходили на ці опорники, тоді вже починаються стрілецькі бої. А на загал вони активізували наступальні дії, вони якби, я ж кажу, що намагаються просто відбити ті позиції, які вони втратили за час цієї, ну, активних бойових дій з літа. А скільки таких штурмів може бути, які ви щойно описали, там, де починає артилерія, потім заходять штурмовики під прикриттям бронетехніки і дронів? От скільки таких штурмів може бути за добу? Ну, під прикриттям бронетехніки 3-4 штурми. Це танчики їхні працюють, БМПшки постійно обстрілюють наші позиції. Аеророзвідка їхня коригує це все. У них дуже вони большої. Великий крок вперед зробили в плані дронів і аеророзвідки, взагалі коригування цього. Ну, обстріли, зночі градами працюють, це у них як по умолчанню, і потім, відповідно, їхня десантура, десантно-штурмові війська або там придані до них підрозділи вже безпосередньо йдуть стрілецькі бої. Ця ситуація, яку ви зараз описуєте, вона біля Роботиного відбувається? Найскладніша ситуація на запорізькому напрямку? Так, найскладніше зараз біля Роботіна. Вони там Роботіна і декілька населених пунктів, або точніше те, що від них залишилося. Ми маємо розуміти, що окрім назви і там пару розвалених хатів, нічого не залишилося. Відповідно, вони намагаються відбити і зайти. Вони пробували те ж саме робити в районі П'ятихаток. У них там не вийшло, тому що наші їм там наваляли крепко. От вони зараз намагаються в районі Роботіна наступати. Ми сьогодні говорили із військовослужбовцями з різних напрямків. Авдіївський напрямок був, весь Східний фронт. І всюди майже однаково кажуть наші бійці, що у росіян багато людей, але і багато техніки. Єдине, що людей вони шкодують менше, а от техніку бережуть. Яка ситуація на запорізькому напрямку, там, де служите ви і ваші побратими і посестри? Техніки у них дуже багато, у них, зокрема, артилерійська є, і тут стоять у них декілька чисто артилерійських підрозділів, стоять оці мотострілецькі полки, у яких є сонцепьоки, є танчики, причому від древніх до сучасних, уже з різними там наворотами і приладами нічного бачення, і протидроновим захистом, тому що вони зробили великі висновки ґрунтовні. З мінометів вони постійно відпрацьовують усі так звані загони Барсу, вони найбільше дошкуляють з мінометів, обстрілюють. Плюс у них тут стоять оці всі бригади прикриття, які зенітні установки, які прикривають їх від нашої аеророзвідки, від наших дронів. По людям, ну, живої сили у них багато, це і мобілізовані, і кадрові військові, і найманці, і місцевий збратняк, і з Криму є
зведені підрозділи, якби вони не відчувають нестачі в живій силі, в боєприпасах і в техніці. Ну і плюс ми ж маємо розуміти, що скільки б їх там не було, костяк – це кадрові військові, кадрові офіцери, тому що воно видно, як вони там і окопуються, і будують захисні споруди, і застосовують техніку, як їхні ті ж самі штурмовики ходять в контратаки, як їхні снайпера працюють. Тут дуже грамотний, досвідчений ворог. Не треба його недооцінювати.